Більшість цих глечиків знайдені на території Миколаївської області. Деякі з них виготовлені у 18 столітті, розповідає зберігач фонду «Кераміка» Сергій Піскурьов. Каже, збирали їх в експедиціях працівники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Під час перебудови в основному ми збирали, тому що етнокераміка була заборонена, вона не виставлялася у краєзнавчому типовому радянському музеї. І кинулися ми збирати, що залишилося по селах. Такі вироби робилися на місцевих, там, де є глина, робилися таким кустарним способом до другої половини 20 століття. Далі втратили свою актуальність через появу сучасного посуду. Каже, більшість таких глечиків через пошкодження доводилось віддавати на реставрацію. На реставрацію етнокераміка може піти від тижня до декілька місяців. Все залежить від матеріалу, від пошкоджень. Наприкінці 19-го та на початку 20-го століття серед миколаївців також був популярним металевий посуд, розповідає головна зберігачка фондів музею Лілія Редька. Він був в основному завезений з-за кордону, як ось ця ложка. Вона зроблена із латуні. Це кінець 19-го століття. Це ложка англійського виробництва. Всередині розміщувалася пудра і ложкою отак от трясли трохи, да? І ложка равномірно з ложки цукрова пудра розсипалася по печиву або по кексу. Форма та оздоблення предмета залежали від періоду виготовлення, говорить Лілія Редька. Наводить приклад трансформації ножів. Спочатку леза ножів були загострені, а потім вони вже стали більш заокруглені. Це було після наказу Людовика XIV. Це робилося для того, щоб придворні не їли з ножів і не коперсалися в зубах. Чашки, підставки та самовар були ж обов'язковим атрибутом під час чаювання миколаївців на рубежі 19-го і 20-го століть, каже Лілія Редька. Розповідає про один із найбільших самоварів музею. Він вміщає в себе багато ємкості. Ну, тобто десь 35 літрів. Його виставляли в трактирі і могли після закип'ячення ще багато людей напоїти чаєм. Цей самовар датується 1887 роком. Вважалася дуже доброю господиня, яка вміла слухати самовар. Вважалося, що дуже смачним чай буде тоді, коли самовар спочатку булькає, потім трошечки свистить, а потім уже бурлить. Таких самоварів різних розмірів в музеї 30, говорить зберігач фонду «Метал-дерево» Максим Гранченко. Вони різних періодів, є від 19-го початку 20-го століття і от до таких більш сучасних екземплярів. Їх можна відрізнити за наявністю такого гнізда під електричний шнур, бо оскільки перші самовари були дров'яними, то більш сучасні вони вже були електричними. Подібні самовари – це були такі собі, ну, прототипи сучасних електричних чайників. Цей самовар, каже, виготовлений вже в другій половині 20-го століття. Це приносять в основному люди. Але дуже багато посуду ми ще до війни закупили через фондову закупівельну комісію. Аби зберегти ці предмети, в музеї дотримуються температурно-вологісного режиму, розповідає зберігач фонду Максим Гранченко. Для фондових предметів бажана вологість десь 40-60%, та температура бажана десь 23-28 градусів. Це такий температурно-вологісний режим допомагає подовжити життя цим предметам. Під час повномасштабної війни люди перестали приносити старовинний посуд, каже Гранченко. Однак сподівається, що після її закінчення місцеві знову почнуть поповнювати фонди музею. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.